Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. З 1 вересня проїзд у тролейбусах Тернополя для учнів і студентів безкоштовний. За це сьогодні проголосували на сесії міськради. Обвинуваченим у вбивстві 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина продовжили термін тримання під вартою і домашнім арештом на 60 діб. Друга перемога тернопільських футболістів на чемпіонаті Європи серед студентів. З рахунком 2-1 команда педуніверситет обіграла команду з Іспанії. З 1 вересня і до кінця року учні і студенти Тернополя, які матимуть картку тернополянина, їздитимуть безкоштовно у тролейбусах. Це рішення прийняли сьогодні на сесії Тернопільської міської ради і внесли зміни до бюджету. Проголосували за таке рішення 33 депутати. Міський голова Тернополя Сергій Натал повідомив, що для цього виділили близько 1 800 000 гривень, які отримали з перевиконання бюджету за перше півріччя. Їх компенсовуватимуть перевізникам за фактичний проїзд цих пільгових категорій. Першокласникам картку тернополянина виготовлятимуть безкоштовно. Поки що рішення прийнято виключно в тролейбусах. З моменту, якщо буде надходження додаткових автобусів, які будуть комунальні і вийдуть на мережу, ми це рішення будемо змінювати. Але на даний час ми б хотіли, щоб мали люди можливість, діти, школярі, учні їхати безкоштовно, власне, в комунальному транспорті, в тролейбусах, тому що, щоб ці кошти пішли в першу чергу на потреби комунального підприємства, а не приватних перевізників. В майбутньому, коли буде функціонувати єдина комунальна транспортна компанія, ці кошти будуть йти і на автобус, і на тролейбус. Школярка Тетяна Липак каже, витрачає на проїзд від 20 до 50 гривень за день. В день маю ще інші пересядки, бо маю багато гуртків, такі як танці, часто ще їжджу на БАМ, там також там маю гітару, на англійську теж добираюсь, ну відповідно треба ж додому доїхати, там рюкзак інший взяти, бо поїсти навіть. Мама Тетяни Липак розповідає про витрати дітей на проїзд за місяць. Тисячу треба відкладати, тільки на дорогу. В мене сім'я складається з 4 чоловік, маю 2 дітей. Студент 20 років, навчається в фінансовій академії, добирається на Новий світ в свій заклад. Ну і маю дочку, 10 клас пішла, навчається в 6 школі. Сьогодні вартість проїзду студентів і школярів у тролейбусах – 2,5 гривні. Всього курсує 54 тролейбуси 11 маршрутами, повідомив директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. За його словами, скільки студентів і учнів в день користуються тролейбусом, інформації немає, статистики не ведуть. За словами начальниці управління освіти міськради Ольги Похиляк, на завершення навчального року в Тернополі було понад 24 тисячі учнів. У 4 вищих навчальних закладах Тернополя, профтехучилищах і коледжах навчається понад 31 тисяча студентів, повідомили керівники цих вишів. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини. Як була розрахована сума компенсації «Тернопільелектротрансу» за безкоштовний проїзд учнів і студентів, про це ми завтра запитаємо у фахівців Тернопільської міської ради. На 60 діб суд продовжив запобіжний захід для двох обвинувачених у вбивстві Віталія Гнатишина біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Термін попереднього закінчується 27 липня. Сергій Терендах і надалі перебуватиме під вартою у Чортківському слідчому ізоляторі. Володимир Біляшевич – під цілодобовим домашнім арештом. На сьогоднішньому засіданні у Тернопільському міськрайонному суді була наша кореспондентка Любов Гадомська. Вона розповість більше про це. Сьогодні суд розглянув ряд клопотань сторони захисту обвинувачених у вбивстві Сергія Терендеха та Володимира Біляшевича. Юрій Демкович, Володимир Твердохліб та Максим Майка наполягали на долученні до матеріалів справи додаткових доказів та проведення повторних судових експертиз. Суд їм відмовив. Розгляд ще одного клопотання Юрія Демковича перенесли на наступне засідання. Його призначили на 8 серпня. До цього часу прокурор та адвокат родини загиблого Віталія Гнатишина мають ознайомитися з клопотанням. Також сьогодні суд розглянув клопотання прокурора про продовження запобіжного засобу для підсудних. Його підтримав адвокат родини загиблого Павло Варода. Судовий розгляд ще не завершений. В даному випадку обвинувачений може спілкуватися з свідками цього кримінального провадження, можливо, в майбутньому буде з'являти питання про її повторний допит у зв'язку з тим, що намагається, зокрема, надати суду додаткові докази, відкриття яких він ще не здійснив в стороні обвинуваченого, а також в стороні представнику потерпілого. За таких обставин, я вважаю, що ризики існують, вони продовжують існувати, і щодо обвинуваченого необхідно продовжити дію запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, ще цілодобово з покладенням в нього відповідних обов'язків.
Захисник підсудного Максим Майка просив суд відмовити у задоволенні цього клопотання. Сторона захисту вважає за необхідне відмовити в задоволенні клопотання сторони обвинувачення про продовження запобіжного заходу до Білішевича вигляді судового домашнього арешту. Водночас застосувати до Білішевича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в певний період доби, а саме в нічний час за 23:00 до 6:00. Обвинувачений Сергій Терендех та його адвокат Юрій Демкович погодились з продовженням терміну тримання під вартою ще на 60 діб. Після майже годинної перерви суд задовольнив клопотання прокурора. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Нагадаю, на попередньому слуханні, яке відбулося 10 липня, суд задовольнив клопотання другого захисника обвинуваченого у вбивстві Сергія Терендеха і надав йому 2 тижні для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Також суддя представив нового прокурора Ірину Єдинак. Вона замінила Андрія Левчука, який брав участь у судових засіданнях від початку розгляду кримінального провадження з листопада 2018 року. Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – хуліганство, скоєне групою осіб і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. П'ятнадцять дітей взяли участь в акції «Читаючий двір», яку організували працівники Тернопільської обласної бібліотеки для дітей. Захід провели в Тернополі на дитячому майданчику, що по вулиці Руська. Там побувала і наша знімальна група. 5 працівників обласної бібліотеки для дітей готуються до акції «Читаючий двір». Зараз ми прямуємо на вулицю Валову. З нами найцікавіші, найпопулярніші книги, і нам вже не терпиться поділитися з ними. Ними з читачами і з тернополянами. На дитячому майданчику працівники бібліотеки розкладають 28 книжок, які принесли з собою. Це і для маленьких діточок трирічних. От там є дітки різного формату. Це і музична, і книжка-гармошка, і вімельбух, і зі шнурівкою для розвитку моторики мілкої. І взяли літературу для трошки старших дітей і для підлітків цікаву літературу. Так само ми сьогодні взяли літературу, яку представляє сектор естетичного виховання, яка представлена по малюванню, по поробкам, по самоділлю, по навіть просто для відпочинку, для вільного дозвілля, як і дітей, так само і для їх батьків. Діти розглядають літературу. Мені подобається ця книжка. Тут мені найбільше сподобалося, що тут дуже багато літаків, ну і про них все розказують. Бібліотекарка Оксана Романок розпочинає з ними читання. Давайте розпочнемо нашу акцію, почитаємо книжечку сьогодні разом. Давайте? Так. Давайте книжечку про левенятко почитаємо. Одне маленьке левенятко дуже боялося сфотографуватися. І коли всі звірята фотографувалися, злякане левенятко сиділо у кущах. Левенятко озирнулося і клац, вимкнув фотоапарат. Аліна Онеськів на читаннях вперше. Каже, що дізналася про акцію від подруги. Мені тут дуже сподобалося, особливо читати класні і різні книжечки. Мені подобається читати про якихось різних людей. От, наприклад, я зараз дочитую серію книжок «Маленьким про великих». Це так, туди входить Альберт Ейнштейн, Нікола Тесла, Коко Шанель, Чарлі Чаплін, Одрі Хепберн, Блез Паскаль та Леонардо да Вінчі. Читали діти книжки годину. Світлана Мазорик, Андрій Прокопів. Новини. Акцію «Читаючий двір» працівники бібліотеки проводять з 2016 року. Цьогоріч вона стартувала 1 червня, повідомила провідний редактор обласної бібліотеки для дітей Уляна Полипчук. За її словами, наступні читання відбудуться 31 липня на театральному майдані. І друга перемога тернопільських футболістів на чемпіонаті Європи серед студентів у Мадриді. Гравці Тернопільського педуніверситету перемогли команду з Іспанії Каміло Хосе Села, повідомив головний тренер тернополян Василь Івагеш. Матч завершився з рахунком 2-1.
На 11-й хвилині гол забила команда господарів чемпіонату. Відзначився іспанський гравець Хірахаші. На 19-й хвилині тернополяни рахунок зрівняли, а на 62-й вийшли вперед. Двічі відзначився у ворота іспанців Юрій Заставецький. Остаточний рахунок гри – 2-1 на користь тернополян. Зазначу, зараз груповий етап чемпіонату Європи серед студентських команд. Вчора тернополяни в нічию зіграли з командою Інституту технологій Карлсруе з Німеччини. Матч завершився з рахунком 1-1. У своєму першому матчі на чемпіонаті Європи тернополяни перемогли студентів з Нідерландів з рахунком 2-0. Тарас Бурак, новини. Заключний матч групового етапу тернополяни зіграють проти студентів з Норвегії. Поєдинок відбудеться завтра о 13:00 за київським часом, повідомив тренер тернополян Василь Івагеш. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. Команда Василя Івагеша здобула путівку до Мадрида, ставши чемпіонами України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернополяни перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0. І на сьогодні у мене все. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме моя колега Соломія Струс. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.